Усіх вітаю. В етері телеканалу АТR програма «Бугунь». Сьогодні я її ведучий Айдер Муждабаєв. Я радий вам представити сьогодні нашого гостя, дуже досвідчену в політиці і в дипломатії людину Олександра Левченка. Вітаю вас, пане Олександре. Добрий день, вітання. Ви знаєте, зараз зрозуміло, що ми будемо обговорювати. Тут немає жодних питань. Але я від кожного співрозмовника хочу почути спочатку бесіди його особисте бачення сьогоднішнього моменту війни. А може бути, і ви почнете з якогось моменту, який вам здався там переламним, важливим, тощо. І потім від вашого бачення я вже буду ставити наступне запитання. Ситуація непроста для України, звісно, і дуже відповідальна. В стані фактично терористичні обстріли українських міст ракетами і безпілотниками іранського виробництва. Це відкритий терор, який є військовим злочином без терміну давності. Бачимо, Путін застосовує будь-які капості, гадості для того, щоб знищити український народ, а фактично знищення енергосистеми України – це те, щоб українці від голоду і так далі страждали, якщо не помирали у своїй більшості. Тому цей етап війни конфронтації зараз він дуже такий гострий період. Нам треба зібратися, нам треба бути твердими, нам треба бути об'єднаними як ніколи. І, звичайно, ми сподіваємося на наші Збройні Сили, які бачать, що здійснює, так би мовити, ці розстріли мирного населення робить російська сторона, які теж на них сподіваємось, що далі будуть продовжувати свою справу звільнення тимчасово окупованих територій. Студія. Я хочу дізнатися, яке ваше бачення підтримки міжнародної України. Я знаю, що ви були послом у двох країнах балканських. І я був, до речі, дуже здивований, не просто здивований тим, що нам дуже допомогла з бажанням, з великим Республіка Північна, зараз вона називається Македонія. Про інші країни я не, про Сербію, тут зрозуміло, тут не йдеться. Ви були в Хорватії, були в Боснії і Герцеговині. Але я не лише про Балкани питаю. До речі, Греція. Буквально ось був днями прем'єр Греції. Вони нам теж щось там постачають. Загалом 51 країна наразі. Просто ваш такий огляд міжнародної підтримки. Якщо, звісно, ви за цим спостерігаєте, оцінюєте, порівнюєте відношення, ставлення до нас з боку наших, так чи інакше, партнерів. 51 ви згадали, це таке важлива цифра. Ви знаєте, що коли засновувалася Організація Об'єднаних Націй, була 51 країна-засновник. Серед цих країн, 51 країни-засновника, була Україна, а Російська Федерація не була засновником Організації Об'єднаних Націй. Вона просто прийшла в кінці 91-го року, зняла табличку під назвою СРСР і всілася на це місце з назвою Російська Федерація. Добре, хай це буде в ООН, але в Раді безпеки ООН ніхто не зрозумів, з якого це переляку Російська Федерація так просто без процедурних питань посіла це місце. І це нас давно турбувало, ми про це періодично говорили. Періодично ставимо це питання, на підставі яких документів вони вселилися незаконно в місце, в крісло постійного представника Організації Об'єднаних Націй. Секретаріат ООН не має пояснень до цих пір, а їх, мабуть, і не буде. Тому, коли зараз постало питання про викидування фактично РФ з постійних членів Ради безпеки, на що закликає парламентська асамблея Ради Європи останнім своїм рішенням. Так, вона визнала Російську Федерацію країною спонсором тероризму. І друге, вона ставить питання про те, що вона буде виключена з Ради безпеки.
тут можна включати навіть це процедурне питання. Якщо там важко набрати голоси, то просто по питаннях процедури треба позбавляти цього права країна, яка є фактично знищувачем сучасного міжнародного права, сучасних міжнародних відносин, там і не може сидіти. 51 країна в основному Трохи поганий зв'язок. Почекайте, хвилиночку, почекайте. Вас не було чутно декілька секунд. Да. Пане Олександре, були певні проблеми зі зв'язком. Надіюся, буде добре далі. Продовжуйте вашу думку про ООН і про те, що Росія насправді не є легальним членом Совету безпеки. Тобто, да, ми зазначаємо, що 51 країна, член антифашистської коаліції, і заснувала Організацію Об'єднаних Націй, серед яких і Україна. Україна засновник ООН саме тому, що вона найбільше робила вклад в перемогу над гітлерівським нацизмом серед усіх націй Європи. Демографічні втрати України в Другій світовій 14,3 мільйони, а вбитими це 10 мільйонів. Для порівняння, скажімо, весь СРСР демографічно втратив десь менше 27 мільйонів, а втрати вбитими де 20 мільйонів. Тобто Україна більше 50% від цього СРСР вклад в перемогу над фашизмом. Звісно, нам смішно і неприйнятно, що Москва звинувачує український народ в якомусь нацизмі і так далі. Тому що саме наш народ вніс найбільший вклад в перемогу з нацизмом. Мій дід був бійцем Першого українського фронту, звільняв Краків і Берлін. Другий дід був у мене в партизанських загонах, там загинув. І якби були живі бійці Першого, Другого, Третього, Четвертого українських фронтів, вони побачили, що Путін виробляє з їхніми онуками і правнуками. Я б думаю, що вони прийшли б до Кремля, на штиках винесли Путіна в його оточення, принесли по всій би Росії, щоб вони бачили, яка нечисть там керує і до яких вона наслідків за що треба. Мушу сказати, що Росія займає незаконне місце в Раді безпеки ООН, головному органі з підтримки миру та стабільності у світі. Вона його автоматично чогось посіла, коли розпався СРСР, але ніхто не давав згоди на те, що це саме Росія буде заміщати це місце серед постійних членів Ради безпеки. У всякому випадку Україна цього дозволу не давала. Тому ми вже звернулися неодноразово секретаріату, щоб нам пояснили, на якій підставі московський представник сидить там і голосує, і сучасну всю систему міжнародної безпеки. Там їй не місце, ці треба викидувати, як це закликала парламентська асамблея Ради Європи. Тому, звичайно, що важливо, щоб наш 51 цей партнер, який зараз допомагає Україні, це країни розвиненої демократії, для яких права людини, для яких верховенство права, для яких забезпечення територіальної цілісності питання найважливіше в існуванні міжнародних сучасних відносин. Ці країни, звісно, допомагають Україні захистити себе від країни-агресора, яким і є сучасна Російська Федерація. Студія. Не дуже добрий зв'язок. Я перепрошую наших глядачів, але що маємо, то маємо. Зараз ви знаєте, які технічні проблеми, і в багатьох взагалі немає, інтернету зникає. Тобто я хочу, щоб ви прокоментували різницю в допомозі. Ми всім абсолютно вдячні.
Але якісь країни більше допомагають, якісь менше допомагають, якісь охоче, якісь там не дуже охоче. Від чого це залежить, і чи все робить наше Міністерство закордонних справ для цього, там Міністерство оборони? Ну, ви, як ветеран дипломатичного корпусу, можете це оцінювати як наші дії, нашої держави, так і відповіді з боку партнерів. Нам допомагають кожен скільки може, звісно. Ну і це від чого дещо залежить від внутрішньополітичної ситуації в кожній країні. Країни, члени НАТО і Євросоюзу, які є безпосередніми сусідами Російської Федерації, вони найбільше нам допомагають. Це Естонія, це Литва, це Польща, це Латвія. Це країни, які розуміють, яку небезпеку несе собі сучасна політика Кремля. Вони добре розуміють, що якщо Київ впаде, то, звісно, брудний російський чобіт солдата-завойовника прийде і на їхню землю. Тому 40% воєнного бюджету Естонії йде на підтримку України, трошки менше це в Латвії, Литві і Польщі. Ще там трошки менше в інших країнах. Ми отримуємо, звичайно, стратегічну підтримку від Сполучених Штатів Америки, від Великобританії, тому що нам потрібні сучасні озброєння для того, щоб зупинити такого небезпечного ворога. Країни-члени НАТО, які мають надлишок якихось озброєнь, вони його дають Україні, але тепер у них є певне розуміння, що треба давати не тільки надлишки, а навіть свої озброєння, які, можливо, і їм потрібні, тому що доля Європи зараз вирішується на полях битв в Україні. Тому нарешті рішення Берліну про те, що саме передова система протиповітряної оборони АРІС-Т, яка мала поступити для потреб Бундесверу, вона не дійшла до Бундесверу, а напряму трансфером прийшла для потреб Збройних сил України. І час, коли нас обстрілюють так безбожно ракетами і дронами, ця система нам надто потрібна. І я думаю, що наші партнери по НАТО і Євросоюзу це розуміють і будуть допомагати хто скільки може. Але хто скільки, ви задали правильне питання, і чому одні більше, інші менше. Потенціал збройний у кожної країни різний. І мало того, і можливості того, щоб надати цю підтримку Україні, теж різна. Тому деякі країни обмежуються допомогою невоєнного характеру. Це не НАТО, скажімо, Євросоюз, каже, ми візьмемо зараз таку країну, як Ізраїль, яка щось побоюється, яка щось обережне себе поводить і так далі. Тому вона нам дає там, умовно, якусь допомогу військовій медицині, скажімо, там якимись бронежилетами і так далі. Якщо ми згадаємо перші дні війни, то навіть країни НАТО, самі головні, нам головним чином давали каски, бронежилети, і ми їм дякували, ми говорили, що з касками, з бронежилетами ми російську армію не переможемо. Ми маємо отримати сучасну зброю, яка допоможе захистити не тільки суверенітет України, але й територіальну цілісність абсолютної більшості європейських країн. Студія. Я хочу трохи, щоб ви подробніше розказали вашу версію, чому Ізраїль поводиться саме так, тим більше, що у війну, ну фактично, давайте так, війни зараз усі гібридні, і ця війна, вона гібридна. Фактично долучився Іран, фактично встав на бік Росії, Російської терористичної держави. Ізраїль, ну як би сказати, знищення Ізраїля це офіційна мета іранської держави. І вони цього не соромляться, вони це прямо це заявляють. І ці озброєнники вони там виробляють в Ірані, вони, ну, в першу чергу, вони призначені для знищення Ізраїля. Але міністр оборони Ізраїля запевняє Москву, що ні, ми нічого там не даємо військового. Хоча, ну, здається, да, є такий шанс, така можливість на підставі того, що терористична держава Іран, визнана терористом, допомагає Росії. І, ну, можна, наприклад, це було ж неодноразово, коли Ізраїль завдавав ударів по виробництвам, по, ну,
скажімо так, він запроваджував там певні міри, щоб, ну, щоб Іран трохи попустило. Бо ми ж не знаємо, що взамін на ці дрони Росія дає. Може, вона ядерні технології дає, які потім можуть бути використані проти Ізраїлю. Чому Ізраїль так поводиться? От ось ваша думка. Ну, це обережна політика, можливо, не від усіх. Ми бачимо від міністра оборони, скажімо, і так далі, деяких партій, які там коаліційно знаходяться при владі. Можливо, це залежить від виборців, які, можливо, багато з них вихідці з Російської Федерації, і на них орієнтація йде, щоб вони продовжили за цю партію голосувати. Не виключаю це. Деякі речі, можливо, є якісь внутрішні і самі домовленості, сталі домовленості Ізраїля і Російської Федерації. Є якісь таємні домовленості між Тель-Авівом та Москвою. Можливо, вони вже тривають досить довго. Тому Ізраїль себе поводить так, як поводить, але не виключено, що він цю позицію все-таки змінить. Ми на це дуже сподіваємось і, так би мовити, очікуємо те, що Ізраїль нарешті почне допомагати Україні більш активно. Студія. А як ви думаєте, пане Олександре, ось, ну, в принципі, ось вісь зла, вона проявила себе під час голосування в Організації Об'єднаних Націй. Ці 4 країни плюс, власне, російська терористична держава підтримали дії окупаційні на території України. А ось на вашу думку, але хтось там утримався, там Китай утримався, Індія не голосувала або утрималася, я вже не пам'ятаю. Як ось на вашу особисту думку, як досвідченої людини, просто ми ж знаємо, що є прихована підтримка, є там моральна підтримка, є там така економічна підтримка. Да? Ось які країни зараз навколо Росії сприяють їй в ті чи інший спосіб в агресії проти України? Ну, ми зазначили Іран, фактично, Ну, це який відкрито вже майже. відкрито пішов. Зараз він там розказує, що це не його виробництво, він готовий там щось до переговорів. Ми знаємо, що Міністерство закордонних справ України висунуло ініціативу розриву дипломатичних відносин. Якщо Іран не дасть нормальних нам пояснень, не виключаю, що це буде і прийнято на політичному рівні, або буде різко понижена дипломатична присутність наша в Ірані, а Ірана тут в Україні. Але те, що робить Тегеран, це неприйнятно. Власне кажучи, ми бачимо, що країни, в яких проблеми з демократією, вони одне одного підтримують, чіпляються один за одного. Так? Тому ось таким чином, я думаю, що Північна Корея там не грає якоїсь ролі, чи Нікарагуа, які підтримують там Російську Федерацію постійно. Чи Сирія, ну про Білорусь ми взагалі у нас парламент прийняв резолюцію, що вважає цю країну фактично окупованою Росією. Нам важливо інші країни. Ось ви згадали Індія, Китай, нам надто важлива їх позиція. Поки що вона дуже обережна. Між тим, Китай є також гарантом територіальної цілісності України відповідно до Будапештського меморандуму грудня 1994 року. Нагадаю, ми тоді відмовилися від ядерного потенціалу, який був 10 разів більший, ніж тоді у Китаї. 10 разів більше. А прохання було одне, щоб гарантували нам кордони. І робить вигляд, що начебто нічого не відбувається, ну, не годиться. Говорить про те, що тут воює хтось інший, а не Україна і так далі. Це Щось поганий зв'язок знову. ще більш принципово. А ситуація така, що Росія здійснює неприкриту агресію, знищує цивільне населення українське, знищує українську інфраструктуру. Сподіваюся, що Індія швидше все-таки теж займе більш прагматичну політику щодо Москви, щодо несприйняття твоєї політики, яка демонструє Кремль щодо України, щодо міжнародного права. Тому Індія, Китай
Сподіваюся, що Бразилія нарешті щось будуть переміни в її позиції і так далі. Зрозуміло, що вони знаходяться в одному також своєму групуванні, яке конкурує з Великою Сімкою, так, і вони себе там позиціонують з іншого боку. Між тим, коли забирають життя у тисяч мирних людей, тут треба позиціонувати себе перш за все як Homo sapiens, тобто людина розумна, а не союзник неандертальців, який знищує все живе на своєму шляху. Студія. Ось тут виникає питання, знаєте, таке, є певні рубікони. Тобто вони можуть там Індії, Китай робити вигляд, що це не їхня проблема, або там ну, по-різному поводиться, але це вони всі, ну, ці обидві держави, плюс Пакистан ще є, це ядерні держави. Ну, ми про Північну Корею не будемо, це абсолютний сателіт Пекіну. Але є питання потенційно можливе застосування ядерної зброї, якого не було ніколи з кінця Другої світової війни. І чому, на вашу думку, ось просто я цього не розумію. Якщо ви ядерні держави, і ви розумієте, що вам потрібен мір, ну якщо війна ядерна, то добре, скажіть, так, ми хочемо ядерну війну. Але якщо ні, так, чому ж вони не встануть і не скажуть, знаєте, все що завгодно, але ядерна зброя стане такою червоною лінією, після якої ми точно вже стаємо в коаліцію, яка буде примушувати Росію до роззброєння, там до я не знаю чого, там до зміни курсу. Чому навіть про ядерну зброю не йдеться? Це ж загрожує всім. Це ж ніколи ну мало шансів, що це буде обмежено. По-перше, а по-друге, якщо навіть це буде уявити, що це може бути обмежено, це ж такий сигнал потужний. Ну крім порушення меморандуму Будапешту, це такий потужний сигнал для всіх, для країн, навіть сусідів цих країн, будь-який спосіб здобути ядерну зброю, і тоді світ просто летить бозна куди. Так чому вони мовчать на цю навіть тему? Я вже не про Україну конкретно кажу, про ядерну війну. Ну, ніхто застосування ядерної зброї не підтримує, звісно, і, так би мовити, всі цього свідомі цього ідеї, і не Пекін. Ми можемо розуміти, що якщо вони ведуть обережну політику, то у них є якась певна і політична, і економічна зацікавленість від контактів з Російською Федерацією. Ми знаємо, що деякі країни в конфронтації зі Сполученими Штатами Америки, тому роблять все так, щоб фактично діяти проти політики Вашингтону, вважаючи, що ця війна начебто інспірована Сполученими Штатами Америки і так далі. Тому тут треба враховувати вимірність цієї ситуації. Світ, він не чорно-білий, він багато, так би мовити, відтінків має. Кожен дивиться досить егоїстично на свої власні інтереси. Це ще раз підкреслює те, що, очевидно, Україна зробила стратегічну помилку, відмовившись від ядерної зброї. І ті, хто пропонував це, мають нести моральну відповідальність, тому що якби ми залишили хоч трохи ядерної зброї, мабуть, такої ситуації, яка сьогодні не було. Ні, у нас вже знайшлись видатні в лапках українці, які пропонували, що нам не треба другий Чорнобиль, нам не треба те і се. А зараз, після того, як ми бачимо, скільки куплених у нас політиків Москвою, ми не виключаємо, що навіть ці видатні українці були п'ятою колоною і тихою рукою, яка вела антиукраїнську політику проти нашого народу. Студія. Ось ви поставили таке запитання, ну просто воно в повітрі висить, про політичну, хоча б політичну відповідальність людей, які віддали такий арсенал, що якби навіть ну просто 1/100 доля якого в нас зараз була, про будь-яке застосування ядерної зброї з боку Росії не йшлось би, так? А ви можете назвати людей? Ну ви просто в цей час ви працювали активно в політиці. Хто конкретно винен, на вашу думку, ну за я не знаю, там за ступень провини, так? В тому, що ми зараз опинилися перед загрозою ядерної війни? Коли це все відбувалося, я не в політиці, я був в дипломатії. Звісно, Ну, що все одно ви ж все дивилися. я виказував
своє здивування, як людина, яка думає, міркує і так далі. От, ви знаєте, що всі, хто займався роззброєннями в той час в українському МЗС, потім ставали міністрами закордонних справ. Чи випадково, чи ні, не ясно. Всі, хто займав департамент і керував роззброєння, всі ставали міністрами. Тому ось до них і запитуйте. Вони це все забувають подекуди, говорять інші речі. Хай це мають журналісти в них спитати, розумієте, не я. Не я. От я тоді говорив, я був непопулярний, мене тоді просто так дивилися з насмішки, молодий дипломат, який щось хоче там в коридорах щось сказати. Всі вони виросли, зараз вони інше говорять зовсім, розумієте, начебто того, що було, і нема. Тому хто б давав візу на той же Будапештський меморандум, який дуже слабкий документ, юридично вивірений, який ми віддали, це теж питання на межі або ж за межою державної зради України. Тим, хто в 92-му році дав добро на те, що ми віддали всю тактичну ядерну зброю. Якщо стратегічно, ну добре, там у нас була дуже складна ситуація, вона керувалася завжди стратегічна зброя не з України, то тактична, в всякому випадку, якусь частину ми могли б собі залишити, а її перші вивезли. Ну і треба починати від самого вищого керівництва, тому що риба гниє з голови, от, від Верховного Головнокомандуючого і нижче спускайтесь, там і знайдете ці відповіді. Мене дивує, що до цих пір нема жодного журналістського розслідування щодо цих важливих питань. Студія. Да, мені теж це дивно. Я просто в той час не жив в Україні, але люди жили, і їх багато досвідчених журналістів, які просто цю картину можуть установити ну, абсолютно чітко чомусь. Да. Ну, але треба в будь-якій проблемі треба шукати коріння. І коріння тут ну, зрозуміло абсолютно. Я розумію, що вони хочуть оцінювати персонально когось, а давайте я вас запитаю, як от на вашу думку, ну абсолютно таке ніби побутове питання, тобто я проста людина, яка просто вас, глядач, який вас питає. Слухайте, пане Олександре, взагалі може бути ядерний удар? І якщо може бути, то який? І якщо якийсь може бути, то як Захід, НАТО реагуватиме на це, в який спосіб? І ми чуємо ну, не дуже конкретні, але є і конкретні більш-менш заяви, які свідчать як про те, що відповідь буде потужною і військовою, але не ядерною, як здається. А інші кажуть, що там, ну, наприклад, там Макрон, ну про Макрона я не хочу взагалі, це мій улюблений європейський політик, я думаю, у вас так само в лапках. Ось, ну просто ймовірність, оцініть, будь ласка, ймовірність і ймовірність застосування, тип застосування і можливу реакцію ну, демократичного світу, скажімо так. Я не військовий експерт, я дипломат, тому можу сказати, що публічно погроза ця прозвучала з уст Путіна, з багатьох інших керівників Російської Федерації. Значить, ця загроза існує реально. Наскільки вона буде здійснена, важко сказати, тому що наслідки це просто катастрофічні. Перш за все, для України, українського народу. Перш за все. Друге, взагалі для всього людства, так би мовити, і так далі. Чи є попередження Кремлю щодо застосування якісь? Сподіваюсь, що таємно їх попередили. Те, що деякі речі ми інсайдерські бачимо, що Путін особисто буде за це відповідати, він стає легальною мішенью. Тобто ядерна зброя не може бути застосована без Путіна дозволу або його вказівки. Якщо він таке зробить, він стає легальною мішенню на знищення. І це абсолютно. Це не викликає ні в кого жодних дискусій. Тому він має все зрозуміти, чи треба воно йому, чи не треба. Яка буде потім відповідь, розумієте, чи, так би мовити, тільки не ядерними озброєннями і так далі. Але це просто жахливий
сценарій. Це катастрофічний сценарій, про нього хочеться менше говорити, але на нього мають бути певні плани щодо реагування. І я б щодо цієї позиції, я б її особисто підтримав як людина, Homo sapiens. Якщо ти таке дозволиш, тебе першого мають ліквідувати. Ти пішов на те, що ніколи людство собі не дозволяло після 1945 року. Студія. А як ви думаєте, пане Олександре, а в такому випадку ті держави, які ви згадували, вони вже чітко перейдуть на бік там Америки, незважаючи там на антиамериканські настрої? Там, ну я маю на увазі навіть там Туреччину, в якій там антиамериканські настрої дуже там потужні, Китай, Індію, Бразилію, ну інші країни. Тобто, це для них стане останньою крапкою, коли вони скажуть, все, це терорист, ми не хочемо мати справу з терористом, ми разом Я не хочу планувати, як вони себе будуть поводити і так далі. Нам треба зробити все можливе, щоб їх весь час інформувати, щоб до цього не дійшло, і щоб потім не приймати якісь незрозумілі рішення, трагічні, важкі, на межі безумства і так далі. Значить, треба постійно з ними працювати і виходить. Ми про це маємо просити і наших старших партнерів, перш за все, Сполучених Штатів Америки, як гаранта. Чому США найбільше захищають Україну і Велика Британія? А вони гаранти нашої територіальної цілісності, якщо хтось не знає, відповідно до Будапештського меморандуму, тому вони заангажовані. І чому ми задаємо питання Макрону? Тому що Франція теж гарант. От, і ми б хотіли більш активну позицію Франції щодо цього питання, але інколи вона буває такою, якою вона є. Тому найважливіше не допустити цього сценарію, критично для всього людства, найбільше для нашого народу і нації, і робити все, щоб навіть і близько до реалізації цього сценарію не підходила. І наша пропозиція, що, можливо, наносить якісь превентивні речі, коли вже ми бачимо, доходить, що хтось уже таки поліз до цієї кнопки, щоб йому цю руку просто відсікли зразу, щоб він залишився без руки, до цієї кнопки не добрався. Ця студія. Ну, на вашу думку, не лише на вашу думку, це абсолютно так і є. З юридичної точки зору Будапештський меморандум дуже слабкий, тобто він жодних гарантій України не дав. І, відповідно, він і не спрацював у вирішальний момент. Але те, що ви зараз сказали, згадавши, коли згадали Британію, Сполучені Штати і Францію, як ви думаєте, ось ви ж дуже знаєтесь на політичній культурі західній там і тощо, не дивлячись на те, що прямих зобов'язань немає, це вони відчувають політичні еліти сучасні, хоча це інші еліти робили, да, в інші часи, сучасні, що все одно ця якби відповідальність, якщо вже не вдалося запобігти там зміни кордонів тимчасової, тобто агресії, так да, не вдалося. Але ядерна зброя і інше, і всі ці злочини, які пов'язані там з застосуванням такої зброї, що це все ж таки не бажання, а зобов'язок тих держав цього не допустити. Бо все ж таки, якщо не юридична, чітка, але моральна відповідальність і на Сполучених Штатах, і на Великобританії, і на Франції лежить. Ну, про Китай я вже не кажу, там, бо з ними. Хоча теж. Да, щодо Китаю. Китай гарант теж територіальної цілісності України, і ми з ним маємо про це говорити. Відповідно до Будапештського меморандуму. Ви задали, що слабкий документ. Так, це слабкий документ, але це міжнародний документ. Увага. Ну, я ж кажу, він діє. Він слабкий в тому плані, що там нема деяких зобов'язуючих речей щодо того, якщо хтось порушить його дію, і головне, порушить територіальну цілісність України. Там не прописані зобов'язуючі дії, але там прописана одна дуже проста річ, яку всі підтримують, яка не потребує якихось доказувань. Країни сказали, що вони гарантують територіальну цілісність. Да, вони не сказали, яким чином, але вони гарантували нашу цілісність. Крапка.
Хочете, розмовляйте з Москвою, хочете, вводьте блокаду, хочете, посилайте армію на допомогу Україні, хочете, зробіть якийсь акт серйозний, економічний, політичний, дипломатичний, розвідувальний, будь-який, силовий щодо Москви. Але ви гарантували цю територіальну цілісність, і ми б хотіли, щоб ця цілісність наша і залишилась, тому що це принцип не тільки для України, це принцип, він універсальний, він діє в загально в міжнародних відносинах. Без цього принципу все рушиться. Тому ось такі дії. Дякуємо США, дякуємо Великобританії, які більш активно діють. Дякуємо Франції, яка менш активно діє. Просимо Китай включитися в цю справу і засуджуємо Росію, яка гарант територіальної цілісності, забрала ядерний потенціал, який був рівний у Росії собі. Вона забрала стратегічні бомбардувальники, з яких зараз обстрілює Україну. Ми, крім того, відмовились від низки конвенційної зброї. У нас було 9 тисяч танків. 9. Ми радіємо якимось там десятка танків, нам хтось допомагає. У нас було в 91-му році 9 тисяч танків. І від цього ми дещо пішли. Тому, люди, майте совість. Ми все розуміємо, у кожного свої інтереси і так далі. Між тим, наші МЗС, наші диппредставництва мають працювати куди активніше. І велика, звичайно, подяка нашому главі держави, який фактично задає тон відносин нашої країни з нашими головними міжнародними партнерами, і те, що вони допомагали нашій країні зберегти цю територіальну цілісність. Вона не може обговорюватися, не може, якщо, то і так далі. Це питання, яке закріплено багатьма міжнародними конвенціями, які в тому числі Москва ратифікувала. Ось і все. Тому тут дискусій бути не може. Студія. Хочу перенестися в Сполучені Штати. Там ніби все було нормально з підтримкою України, ленд-ліз і все інше. Але останні новини такі дуже дивні. Я говорив там з людьми, які живуть і аналізують в Сполучених Штатах це, але ви теж аналізуєте, я певен. І цей демарш лідера меншості, поки що меншості, там невідомо, що буде, Конгресу Палати представників пана Маккарті, він сказав, що ми не будемо там так ось активно і безумовно допомагати Україні. І вже пишуть, американське видання «Політико» пише про те, що має місце розкол всередині республіканської партії. Що ви про це думаєте? І взагалі, чи загрожує, при тому, що 74%, такого рекорду я просто не знаю, там, враховуючи, яка різноманітна Америка, 74% американців підтримують Україну в боротьбі проти російської окупації. Так, тобто підтримують тут цю двопартійну підтримку. Але ж, що чуємо, то чуємо. Так, ваша думка? Звісно, нам би хотілося, щоб ми маємо і завжди не виступали за двопартійну підтримку. Ви знаєте, що ми запрошуємо в Україну, як правило, делегації, якщо це Конгрес, його там Палата представників чи Сенат, як правило, це двопартійні делегації, вони сюди приїжджають. Щоб було зрозуміло, що і демократи, і республіканці розуміють, що відбувається і так далі. Ми розуміємо, що деякі заяви йдуть в контексті цих проміжних виборів, які зараз відбуваються. Коли йдуть вибори, на жаль, риторика може змінюватися, на жаль, може бути якась тема зловживатися і так далі. Так що це можливо. Сподіваємося, що це тільки риторика. Ми знаємо, що деякі сили, можливо, б чогось хотіли іншого і так далі, але ми весь час звертаємося до Вашингтона, чи там будуть демократи при владі, чи республіканці, за підтримкою, виключно з того, що йдеться, що одна країна
яка член Ради безпеки, поки що є ядерна країна, порушує все і вся, що стосується міждержавних відносин, які існують в світі. І якщо найсильніша країна в світі, країна демократії, не збирається на це реагувати, якщо вона не відреагує в Україні, то пізніше їй взагалі буде щось важко супроставити агресивним діям Москви на міжнародній арені. Це просто величезна помилка, і про це вони мають бути свідомі відповідальності перед американським народом, але і перед всією світовою громадськістю. Всі дивляться на США, на те, щоб вони сказали своє слово тому, що безладдя міжнародних відносин, їх порушення, вбивства мирних людей – це ненормально, і хто це здійснює, його треба стримувати. Фактично, Сполучені Штати Америки проводили десятки років політику стримування щодо Радянського Союзу. Мушу сказати, що фактично Україна на себе взяла замість НАТО і дій Вашингтону стримування агресії Росії. Тому ми сподіваємося, що ця підтримка буде забезпечена і з приходом республіканців до влади. Якщо не буде, будемо битися, як є, але сподіваюся, що це на рівні словесної еквілібристики. Студія. Пане Олександре, чи вас не здивувала позиція Обами? Ну, це колишній президент Сполучених Штатів, який був дуже популярний свого часу, який отримав Нобелівську премію, на мій погляд, просто ні за що. Що він фактично в цих висловленнях підтримав Трампа. Тобто важко уявити позицію спільну, да, Трампа, такого ультраправого популіста республіканського, і Обама, такого голуба миру, демократа, такого класичного, да, але вони обидва, ну плюс ще Ілон Маск, я не знаю, що ви про нього думаєте, вони фактично встали на бік Росії, і вони хочуть стримати підтримку України. Я розумію, що вони не політики, ну, в сенсі, вони не при владі зараз. Але чим це викликано? Чи це, я не знаю, там, може це Росія працює грошима, як вони звикли, або є якісь інші версії, бо такі крайнощі зійшлися дуже дивно. Я, чесно кажучи, не чекав. Я думаю, що Обама, ну, зважаючи на те, що саме за його часи був порушений Будапештський меморандум, і він нічого не зробив. Він не підвів флот американський, він не зробив навіть жодний заяв, він навіть на імейли не відповідав, мені розповідали в ті часи. Тобто він фактично усунув Америку від виконання будь-яких зобов'язків за Будапештським меморандумом. Ну, не знаю, не переконаний. Да, він мав би діяти, чесно кажучи, куди рішуче. Ми мали ставити це питання теж про задіяння американського фактору як вирішального в цей момент, коли починалась окупація Крима, теж більш рішуче. Трамп заявив, що Обама фактично проморгав Крим, значить, якби він був президентом, цього б не сталося. Тому ми виходимо з того, що Трамп він готовий, так би мовити, супроставитися Росії, хоча ось остання заява, що все-таки щодо підтримки України треба подумати. Ну, я б, знаєте, як розвив цю ідею? Може він думає її збільшити. Добрий Може жарт. він думає збільшить, коли прийде до влади, розумієте? Ось я такого теж не виключаю. Я не жартую. Я не виключаю, що він можливо ще й більше. Зараз так говорить і так далі, але він змінить політики. Вона буде ще така більш про українська в контексті стримування агресивних апетитів Кремля. Сказати, що це люди Путіна, ну в мене просто не повертається язик, і Обама, і Маск, і Трамп, і так далі. Кожен щось заявляє, тому що щось читає, щось йому підносять якусь інформацію, розумієте, на рівні помічників, радників і так далі.
Ось тут треба працювати. Ви правильно говорите, значить, наша зараз головна напрямок американський, значить, наше посольство в США має постійно працювати з вищими ешелонами влади в Вашингтоні, виходить частіше в засоби масової інформації, соціальні мережі доносить реальну точку зору, якою небезпечною є політика Кремля. Зрозуміло, що про це роблять і самі американські ЗМІ, зрозуміло, що в них є свої тут кореспонденти, зрозуміло, що в них можливості дуже великі. Між тим, треба зробити це не тільки щодо США, а для кожної країни, кожне представництво має розуміти, ти маєш зробити все, щоб публічно, щоб населення цієї країни, щоб ЗМІ цієї країни найбільше були поінформовані про те, що відбувається зараз на фронтах України, наскільки небезпечна є дії Кремля щодо України і щодо Європи, і щодо світового правопорядку. Студія. Ось представник Генштабу Збройних сил України вважає, що ризик вторгнення зараз з боку Білорусі зростає, але наголошує, що в разі здійснення цієї загрози, так, Росія планує, напевно, це за даними там розвідки, планує наступати на Заході, тобто з метою відрізати Україну від світу, оточити там тощо. На яка ваша думка, наскільки фантазійно ці плани виглядають або ні? І наскільки взагалі, ви ж вже згадували, що Білорусь фактично окупована Росією, так? Але все одно він там, він вже фактично лежить під Путіним, але все ж таки свої збройні сили, де-факто свої, він ще не застосував, хоча прихована мобілізація йде. Ось на що нам чекати з білоруського напрямку, як ви думаєте? Нам треба бути готовим. Ось що нам треба бути. Нам треба бути готові. Ви правильно сказали в керівництві ЗСУ. Цей західний напрямок, удар на Луцьк, Львів, він дуже небезпечний. Фактично відсікається все це постачання України і так далі. І все це просто смерті подобно. Смерті подобно. Значить, цей напрямок має перекриватися, і другий напрямок це на Київ, звісно. Значить, вдарять чи не вдарять, побачимо. От те, що спробують 100% щось зробити, обстрілюють нас і так далі. Звідти це йде щоденно. Так що особливо якісь ілюзії мають, що там все це якось саме собою зупиниться, не треба. А наша готовність як України, і друге, розмови з нашими союзниками, тут перш за все США і Польща. США і Польща. Так. Щодо це, тому що це надто важливі речі. Надто важливі речі, тому що цей коридор це в 5 кілометрах від польського кордону і так далі. І мені здається, тут ми маємо, я думаю, в цьому плані ведеться робота і з Варшавою, і з Вашингтоном, і з самим НАТО. Це неприпустимо, щоб дозволити такі дії Білорусі разом з російською армією щодо української держави. Студія. Тобто ви думаєте, що однією з цілей може бути Путіна, може бути налякати НАТО, тобто почати бойові дії безпосередньо біля країн НАТО. А там, знаєте, залетить там пара ракет кудись там в Польщу. І подивимося, застосуєте ви свій 5-й пункт договору НАТО чи ні. А я скажу, що це випадково. Він усе робить випадково. Дрони, ось буквально сьогодні я чув, вони вже кажуть, ні, дрони не іранські, це наші. Тобто нова вказівка прийшла. Тобто вони брешуть цілодобово, абсолютно безсоромно. І може він хоче так підвищити ставки, ще не застосовуючи ядерну зброю, так, а підвищити ставки таким чином, що почати на кордоні і подивитися, і як ви будете реагувати на те, що там щось буде вибухати, там літити в ваш бік, все ж можливо, там, враховуючи їхню там точність тощо. Ми маємо виходити з того, не що буде летіти в їх бік, а що буде йти в наш бік. І вибудовувати нашу політику, перш за все. Що полетить туди, то вже вони будуть реагувати.
і як вони будуть реагувати, це такі діло. Значить, нам треба вибудувати з нашими союзниками таку політику, що це дуже ймовірні сценарії. Він дуже небезпечний. На нього Путін робить ставку. Він проводить цю мобілізацію. Він хоче кинути в Білорусь техніку, ще додаткові мобілізовані ресурси і так далі. Ми маємо бути готові. Україні одній надто складно все це робити. Ми маємо отримувати куди більшу підтримку і так далі, тому що це вже дійсно небезпека для самого альянсу буде цей західний удар, перш за все. Тому тут мають пророблятися всі ці кроки, буквально миттєві, з першої секунди, якщо воно щось піде. З першої секунди, не хвилини, а секунди. Вже реакція. А знати про це ми маємо, звичайно, набагато раніше і так далі. Я думаю, що тут увага, моніторинг і так далі ситуації здійснюється. Уже в ці часи, що там хтось розказує нам, що ми ніколи не дозволимо свою територію використовувати проти України, вона була використана і так далі. В перший день війни у нас під Києвом російські війська з білоруського напрямку. Значить, цього вже не буде. Цього вже не буде. Будемо зустрічати і не хлібом сіллю, а зброєю і точними ударами. Зразу з першої ж секунди. Цей сценарій, я думаю, він готується. В разі що ти будеш нести ось таку відповідальність за своїх людей, якщо пошлеш їх на вірну смерть для нападу на українську державу. Студія. Ну, за це нехай він перед своїм народом відповідає. Я думаю, він відповість раніше чи пізніше. Я хочу про інше запитати. А як ви думаєте, просто ваше відчуття досвідченої людини? Чи прагне Путін, він же каже, тобто риторика така, що воюють країни НАТО. Я вам просто зараз процитую, це дуже смішно і не смішно одночасно. Я процитую, це моя колишня колега, коли я працював, вона єдина там залишилася нормальною, вона пішла з журналістики російської, там в неї інші проблеми, але вона пише просто «Атмосфера в психіатричній лікарні». Ось цитую. Я российской мовой в оригинале. Сегодня встретил одного знакомого. Так знаем имена друг друга. Здороваемся при встрече. Знаем жен, мужей, детей. И тут вдруг ни с того ни с сего начинает мне про Херсон рассказывать. Я, дура набитая, нет, чтобы сплюнуть через плечо 3 раза. Поинтересовался, каким образом поляки... Он говорит, что будут поляки бомбить Херсон. Ну, оттуда надо текать. Она говорит, а я спросила, почему поляки должны бомбить Херсон? Самолеты свои из Кракова поднимут? Как? Он говорит, нет, конечно, но там же австралийские наемники. В Херсоне, пытаясь достучаться до здравого смысла, в Украине. А при чем тут наемники? Да это же НАТО. В общем, поляки могут бомбить Херсон, потому что в Україні австралійські наємники. Тобто він подає цю війну вже зараз, і спочатку, як війну проти НАТО. Чи прагне Путін, може, задля там, не знаю, свого там народу, свого рейтингу, збереження свого статусу фюрера такого, насправді спровокувати конфлікт з однією з країн НАТО, щоб вже це виглядало, ну, вже абсолютно так, ось ми кидаємо виклик всьому Заходу цьому, з його гомосексуалістами, там, з усіма там збоченнями, і ось ми за такий консервативний світ воюємо не лише з Україною, а все вже, ну, якби підвищити ставки до такого конфлікту вже Росія-НАТО. Ну, не знаю, наскільки він зацікавлений в цьому, тому що в нього не вистачає ресурсів щодо України. І йому зараз ще з НАТО воювати. Я не переконаний, що воно йому зараз в інтересі. Взагалі-то. Тому наступ на Львів і те, що я згадали, і, так би мовити, з боку Волині, це удар по Україні, а не по НАТО. Щоб нас знищити, Україну. Ось тоді вже після цього знищення України, тоді він може щось думати далі. Тому то, що бреше, ну, це ж стара, відома, так би мовити, вони ж 100 разів нам говорили, що вони війська тримають, тому що вони тренуються, так, і нападати на Україну не будуть. І напали. Білоруси говорили, що ніколи не пропустять, і пропустили. Ну, це ж
нагадує, що радянський посол, коли напали на Фінляндію, Радянський Союз, так і за це позорно вигнали Радянський Союз з Ліги Націй, вигнали за агресію проти незалежної держави. Він розказував, що в Фінляндію, в Єльсинки ми не бомбардуємо, ми кидаємо туди мішки з хлібом. Розумієте? Так що це тут дивуватися нема чого. Нема чого. Щось там вимагати вже складно. Брехня в Кубі, там, в 10-й степені і так далі. Вона йде через російські ЗМІ. З цих ЗМІ оця така досить смішна для нас і позиція цього перехожого чи знайомого і так далі. Щось у нас знову зі зв'язком. Все погано. Ну, такі часи. І, в принципі, час програми добігає кінця, залишалася хвилина. Тому я дуже вдячний. Пане Олександре. Він досяг. Да. Я перепрошую, останні півхвилини нічого не було чутно, але в принципі ваша думка цілком зрозуміла. Це була така проблемна програма. Важко було, бо зв'язок так собі. Але війна є війна, і я дуже вдячний пану Олександру Левченку за те, що він долучився. Дякую вам дуже. А нашим глядачам я дякую за підтримку, за увагу. Дивіться АТR далі. Російський рейх обов'язково буде зруйновано. Крим буде повернено, і Україна обов'язково переможе. Віримо в Збройні Сили України. Дивіться АТR далі.